Усім привіт! Прагнете бути в курсі всіх найактуальніших концертних подій у нашому місті? Тоді ви налаштували правильний телеканал. Адже в ефірі інформаційно-культурний блог «Артафіша», у студії Любов Ступчук, і ми починаємо. Фюрдвокер з новою програмою у Львові. Марана готує концерт. Lord of the Sound запрошують на Grand Christmas. Співзвучить тріп-хопу, ембієнту та синтвейва. Фюрдвокер у Львові з новою програмою Ambient Live Set, що складатиметься з треків з минулих релізів у поєднанні із записаними на рекордер звуками вулиць Берліна, Хельсінки, злоної гітарних струн та витонченого фортепіано. Насолодитися виступом зможете сьогодні у арт-центрі Павла Гудімова «Я галерея Львів». Початок виступу – 20-та година. «Три кроки в ніч» і «Рясні дрова концерт» запрошують на не-не-концерт. Подвійне заперечення організатори дійства вжили, аби не бути неуважними до деталей, а особливо до музики. Тож виступатимуть «Три кроки в ніч» і «Рясні дрова концерт» вже 15 грудня у центрі Шептицького. Початок не-не-концерту – 17.00. Історії життя заспівані потужним голосом. Марана готує концерт. У цьому проєкті використовують лише голос, міді-консолер та ноутбук. Експериментальна електроніка лунатиме 21 грудня у арт-центрі Павла Гудімова «Я галерея Львів». Початок 19.00. Новорічний настрій, дух Різдва, любові та тепло сімейного кола. Lord of the Sound запрошують на Grand Christmas. Неймовірна атмосфера пануватиме не лише на сцені, а й в партері. Кожного гостя зустрічатимуть із келихом і Христова під мелодії шедеврів Штрауса, Баха та Шуберта. Відчути сплетіння європейських традицій та краси української культури матимете нагоду 25 грудня в Театрі Заньковецької. Початок концерту – 19.30. Найочікуваніша прем'єра наприкінці року у Театрі Заньковецької. Фредерік або бульвар злочину – неймовірна історія любові та ворожнечі відчаї натхненної пристрасті. Це оповідь про життя легендарного французького актора 19 століття Фредеріка Леметра. Актор прожив бурхливе життя, він був багатим і знаменитим, його любили жінки та публіка. Театр Заньковецької запросив для прочитання твору режисера, лауреата численних премій Олексія Кравчука. Побачити прем'єру маєте нагоду в останні дні 2019-го, а саме 28 та 29 грудня. Початок 18.00. Відкрито продажі на концерт «Другої ріки». Рок-гурт у Львові виконає улюблені хіти. Зокрема, із альбому «Піраміда». Він став 7-ю студійною платівкою музикантів. Забери мене, я нікому не скажу. До того ж, саме тут вперше у звучанні «Другої ріки» почуєте духові інструменти – валторну, трубу і тромбон. Концерт відбудеться 13 лютого в нічному клубі та концерт-арені «Малевич». Початок 19.00. Це були всі анонси на сьогодні. Більше про івенти дізнаєтесь в інтернет-довіднику «Listing.ua». Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою. Па-па!